Добрий вечір. На годиннику 19.00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. А зараз коротко про основні події сьогоднішнього дня. Володіння зброєю та надання домедичної допомоги. У Миколаєві розпочала працювати школа вихідного дня. Всеукраїнський музичний конкурс стартував у Миколаєві. 170 учасників з різних регіонів України взяли участь у турнірі з греко-римської боротьби. Учора ввечері на вулиці Адмірала Макарова відбувся конфлікт між двома чоловіками. Один із них застосував зброю. Сварка виникла між водієм автомобілю «Форд» та пасажиром автівки «Деоланос». Один із миколаївців вистрелив у опонента, поранивши того в груди. Травмованого госпіталізували. Другого чоловіка доставили до відділка поліції. Правоохоронці вилучили зброю та направили її на експертизу. Відомості про події внесені до реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає накладання штрафу або призначення громадських чи виправних робіт. У Миколаївській загальноосвітній школі-інтернаті номер 5 почала працювати школа вихідного дня. Тепер по суботах тут навчатимуть молодь вправлятися зі зброєю, надавати домедичну допомогу пораненим та шанувати козацькі звичаї та традиції. На базі навчального закладу облаштували 5 локацій. 5 локацій – це одна з локацій на надання навичок поводження з зброєю. І друга локація, яка проходить в приміщенні школи в спортзалі, це вивчення елементів бойового гопаку, локація знайомлення з тактичною медициною. Ще в одному класі проводиться заняття з хлопцями по вивченню пістолета Макарова, і ще в одному класі з малечею, який навчається в нашому закладі, проводиться майстер-клас по виготовленню оберігів. Тих, хто поки що не може втримати в руках зброю, навчали техніці виготовлення мотанок. АКС. З цим типом зброї школярі відпрацьовували переміщення та умовну стрільбу на шкільному подвір'ї. Ми навчаємо утримувати зброю, в даному випадку автомат АКС, приготування стрільби з положення стоя, з коліна, ну і пересування, пишемо порядку. Я вважаю, що кожен, підкреслю, кожен юнак має вміти захищати свою батьківщину. Тільки що ми вчились правильно держати автомат, стрільба з коліна та ходити, поражати ціль при ходьбі. Чоловік повинен бути воєнослужащим. Тактична медицина та надання домедичної допомоги також увійшли до програми школи вихідного дня. Пускаємо, і кров пішла в руку. Якщо з рани кров не тече, і жгут так ослабляємо, але він отак знаходиться на руці. Поранені голову і починаємо так само замотувати. Ну, якщо побачу там травмовану людину, щоб я знав, як я зможу її спасти, це таке дуже полезно. Увагу приділили і витокам козацького роду. Рухливі ігри та змагання відбулись у спортивній залі. Ми розуміємо, що саме козацькі традиції, традиції наших воїнів-захисників – це є основа тієї потужної сили, яка зараз є основою для Збройних сил України, для Нацгвардії, для СБУ. Для прикордонників, не маючи оцього поза спиною, не маючи цього в серці, в розуму, ми розуміємо, що просто виростуть бійці. Ми хочемо виховати воїнів, воїнів-захисників України. Тому це один із самих важливих
локації саме козацький гард. Бо тут ми більше розмовляємо про традиції, про повагу один до одного, про те, чому ми стали найсильнішими, чому козаки була найкраща, найпотужніша армія у світі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській дитячій музичній школі номер 1 розпочався всеукраїнський конкурс «Лиманські зорі». Перший етап – гра на фортепіано. Вік учасників не обмежений. Позмагатися за звання кращого прибули і музиканти з Молдови. Зареєструвалось 80 учасників. Обмежень в музичних стилях не передбачено. Ріана приїхала на конкурс з Молдови. Дівчина 2 роки займається фортепіано в Республіканському ліцеї-інтернаті імені Сергія Рахманінова, місто Кишинів. Для мене честь грати на цьому конкурсі. Для мене честь грати на цьому конкурсі. Я вже виступала на багатьох конкурсах і мені дуже подобається грати на конкурсах. Я займаюся вже 2 роки як. Ну, є трішки складного. Я граю арію з дзвониками та італійську польку Рахманінова. Оцінювали гру учасників 4 члени журі. Ви знаєте, ми дуже раді бути присутніми на конкурсі в іншій країні. По яких критеріях? Ви знаєте, завжди перш за все звертаєш увагу на емоційний бік дитини, як вона тримається на сцені, як вона виконує, як вона виносить те, що вона зрозуміла. Шопен, Бах, Моцарт, сучасні композиції, вальс, менуети, сонати тощо. Рівень підготовки музикантів різниця. Я готувався добре. Я буду грати старовинну французьку пісеньку і менует. Учасники грали сольно та дуетами. Складність в тому, що треба відповідати не тільки за себе, а одразу за двох. Складність в тому, якщо можна підвести іншу людину, але зазвичай такого не відбувається. Ну і ще в тому, що один має іноді звучати яскравіше, а інший тихіше, і доповнювати один одного треба, щоб все звучало як треба. Організатори працюють над тим, щоб фестиваль «Лиманські зорі» отримав статус міжнародного. Цей конкурс започаткували в 2015 році. Цьогоріч для переможців підготували особливі подарунки. Член журі Світлана Котельник із Молдови з Кишинєва. Найкоштовніший подарунок для організаторів фестивалю – це запрошення на міжнародний конкурс до Румунії. І наші українські виконавці з Кропивницького, Одеси, Херсону, Миколаєва і інших міст з областей. Хто буде кращим, того ми відправимо представляти Україну. Ну, хотілося б, щоб і Миколаїв увійшов туди. Наступний етап багатожанрового конкурсу «Лиманські зорі» відбудеться 13 квітня. Учасники змагатимуться у хореографічному мистецтві. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві розпочався 37-й турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті льотчика Василя Гречишнікова. Детальніше про це – далі у сюжеті. У змаганнях взяли участь 170 учасників. Спортсмени приїхали з Харківської, Кіровоградської, Одеської, Миколаївської та Полтавської областей. Також прибули запрошені гості з Республіки Молдови. Серед перших турнір своєю перемогою відкрив борець із Кишинева Маріус Іванов. Два пари професійні
Відчуваю сильні емоції. Мрію стати олімпійським чемпіоном. Спаринги тривають до 6 хвилин. Змагаються юнаки віком від 12 до 17 років у 13 вагових категоріях. Зараз у нас проходить зональний чемпіонат України. Зараз у нас відбувається зональний чемпіонат України, присвячений пам'яті героя Радянського Союзу Гречишнікова Василя Олексійовича, випускника ПТУ номер 5, нашого земляка, колишнього борця. І з цього приводу ми організували його турнір, уже за рахунком 37-й. Ці змагання важливі для чого? Для того, аби діти зрозуміли свою підготовленість, тренери побачили, які помилки є у дітей. Ну і, звісно, відбір на чемпіонат України. Серед членів журі присутні представники миколаївських спілок ветеранів Збройних сил. Мені хочеться побажати всім учасникам здоров'я. Мені хочеться побажати всім учасникам здоров'я, особливо тренерам, суддям і нашим спортсменам. Підростає нове покоління, яке ми маємо пишатися. І вони розуміють, що здоров'я – це головне. І може бути, що не за горами той час, коли більшість з них стане моряками військово-морських сил України. Серед учасників Павло Пошутилов з Одеси. Хлопцю довелось звертатись до лікарів, та у своїй сутичці він переміг. Я відчуваю себе якусь волю, що на мене перед схваткою напригало на плечі, думав, що я програю, але я виграв. Так, я хвилювався, цього суперника я не мог виграти поміж 2 років. Трибуни за змаганнями слідкують глядачі. Серед них спортсмен та борець Олександр Щекін. За Миколаїв прийшов повболівати. Цікаво, приїхали команди з регіонів України. Також є команда з Молдови. Цікаво подивитися боротьбу, підготовку і так далі. Гарні хлопці, гарна підготовка. Змагання з греко-римської боротьби, за словами організатора Костянтина Васильєва, триватимуть протягом 2 днів і завершаться 17 березня увечері. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск вже дивіться наступного тижня у понеділок о 7:30. Гарного вам вечора та приємних вихідних!